Акцію організував благодійний фонд «Алкоголь Стоп». У ній взяли участь громадські організації: Запорізький центр здорової молоді, Тверезе Запоріжжя, Християнська молодь та небайдужі містяни. Кажуть, вийшли на мітинг, аби привернути увагу міської влади до засилля точок продажу алкоголю та розповсюдження наркотиків серед місцевих жителів. Звісно, ціль – це, мабуть, закриття. Кінцева мета – це закриття більшості наливайок, котрі працюють без документів. А перший крок до цього – це нормалізація роботи наливайок. Перевірити документацію, перевіряти, що робиться там, перевіряти якість алкоголю, що продають у закладі. Боротися треба. Зрозуміло, що зло перемогти повністю неможливо, але якщо ми не будемо боротися, то воно стане більшим. Надходять скарги від простих батьків, від мам, що просто у дворі гуляють із дітьми, де хлопці у нетверезому стані, ненормальному зовнішньому вигляді шукають закладку. Діти перелякані. Взагалі в нашій країні дуже багато залежної молоді. Якщо немає коштів в сім'ї, то практично 95%, що дитина спробує наркотики. Ми з моїми колегами вже давно працюємо над цим, кожен по своєму району. Спілкуємось на цю тему, і нам це не безразлично. Я прийшла на цю акцію, щоб підтримати. Мені не рівно. Я прийшла на акцію, щоб підтримати. Я мати 5 дітей, і для мене є важливе майбутнє дітей, щоб майбутнє було добрим. Коли з дітьми гралася на майданчиках, я особисто бачила всю цю обстановку, і це було дико. Наркозалежні вели себе дико, піднімали лавки, виривали все. Я розумію, що це їхня хвороба, але діти, дивлячись на це, вони ставлять питання: а що з ними? А що вони роблять? Так само і в під'їздах вживають ці речовини. Я сам бувший наркоман, і я сам колишній наркоман, і мене Господь врятував. Я хочу, щоб наркотики не були у цьому місті, тому що вони вбивають людей. Треба, щоб люди не боялися ходити вулицями, тому що копають всюди наркозалежні. Вони не самовиті ходять. Страшно. Учасники акції залишили біля дверей міської ради пак з пляшками горілки та запаковані шприци. За словами протестувальників, тим самим вони хочуть звернути увагу влади на зростання кількості наливайок та діяльність розповсюджувачів наркотичних речовин.